На Чернігівщині у межах наздоганяючої кампанії з вакцинації від кору щепили 1650 дітей. Про це Суспільному розповів завідувач відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Бубирь. Йдеться про тих дітей, які не вакциновані за календарем профілактичних щеплень. Кампанія розпочалася з середини липня. За планом, мали б щепитися майже 4 тисячі таких дітей. Олександр Бубирь каже, причина в таких низьких показниках – це переважно відмова батьків, які проти вакцинації в цілому. Є родини, у яких там 6 дітей живуть, сказали ми, у нас всі діти не вакциновані, і ми не будемо ні від яких, ніякі вакцини використовувати і все. Є тимчасові обмеження, відмови там, де проходять якусь терапію, або є чітко комісійні затверджені протипокази, що дитина не має щепитися впродовж певного часу. Це все є затверджено. Але така кількість відмов мала. Захворювання на кір дуже швидко розповсюджується та несе загрозу всьому колективу, пояснює Олександр Бубирь. А лікування від кору не існує. Дитина, яка вакцинована, вона захищена, але вона все ж таки може захворіти. Це низький відсоток, але ця дитина, навіть якщо захворіє, вона це захворювання дуже легко перенесе. Це в рази легше переноситься інфекція, і дитина не має цих наслідків, які є у невакцинованої дитини після перенесеної інфекції. Це різні запальні процеси, які поширюються на центральну нервову систему, і є великий ряд ускладнень після цього захворювання. За словами завідувача відділу імунопрофілактики, на Чернігівщину у якості гуманітарної допомоги провезли 14 тисяч доз вакцини, яка виробляється у США і є комбінованою. Захищає не лише від кору, а й від паротиту та краснухи. Ця партія має термін придатності до 2025 року.